Сингапур, Колорадо та Мічиган. Цієї осені Дніпропетровщину очікують 3 штами грипу. Останній дає ускладнення на нервову систему та викликає запалення легень. Наслідки перших 2 невідомі. Єдиний спосіб – захиститись – щеплення. Особливо це стосується вагітних, дітей, пенсіонерів та людей з хронічними захворюваннями. Вакцина проти 3 штамів існує. До дніпровських аптек препарати мають надійти вже наступного тижня. Рекомендується Міністерством охорони здоров'я, що прошарок населення повинен бути вакцинований більше 90%, в той час як в нас по області охоплення складає вакцинацію всього лише 2%. В епідемічний процес спочатку включаються діти, призупиняються навчально-виховний процес у школах.